привіт, друзі! З вами знову я, Ніколета Золтан, і ви дивитесь інформаційну програму для дітей «Телевіконечко». Протягом тижня відбулося чимало цікавих для вас подій, про які я з радістю розповім вам. Тож не перемикайте канал! Вихованці Ужгородської дитячої школи мистецтв розпочали зиму яскравими концертами. Відтак, що середи у стінах закладу відбувається маленьке свято, героями якого є талановиті учні. А роль глядачів виконують батьки та вчителі. Побувала на одному з таких концертів і наша знімальна група. Учні Ужгородської дитячої школи мистецтв запросили батьків, учителів та всіх охочих помандрувати чарівним світом театрального мистецтва. Наймолодші діти своєю грою перенесли дорослих до справжнього зоопарку, продемонструвавши тварин у етюдах. А старші учні школи розважали глядачів веселими зимовими піснями, запальними танцями та грою на музичних інструментах. Родзинкою святкового концерту театральних класів школи стала модернізована постановка української народної казки «Курочка Ряба». Доброго ранку, рябенька. Доброго. А мене баба за яєчком послала, хоче млинців напекти. Та що це за напис? Не встигнеш навіть очі розплющити, а вже як тут вам яєчка подавай. Але ж сусідські. Сусідські ніхто не заважає вимити. Сороки співають, миші бубнять, чи й ви присікуєтесь? Та коли ж прийти? Не знаю. Може сьогодні вечір, а може завтра. Щотижневі концерти – уже звична справа для учнів школи. Тож таке поняття, як страх сцени, невідоме ні молодшим дітям, ні тим більше старшим. Мені дуже приємно, коли я виступаю і на мене дивляться глядачі. Коли я йду виступати на сцену, завжди улибаюсь. Діти надзвичайно люблять виступати, надзвичайно. Вони обожнюють сцену, особливо, коли повний зал, і вони можуть показати свої вміння. І тому ми стараємося, чим більше концертів для них. Взагалі у нас за навчальний рік біля 120 концертів проходить у школі. Та не тільки численними концертами запам'ятається учням школи цьогорічна зима. Учениці театрального відділу Тетяні Старшун казкова пора запам'ятається ще й приємною відзнакою за творчі успіхи. Мене нагородили директорською стипендією за те, що я добре вчилася в театральному відділі серед 10 дітей. Завершився святковий концерт «Юні зірки Мельпомени» перед новорічними вітаннями із запрошенням відвідати наступний захід, який уже традиційно відбудеться за тиждень. Бажаємо любові, світлої радощі! Найулюбленіше свято малечі днями відбулось в Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості. Вихованці школи радості, що діє при подіюні, разом зі своїми педагогами підготували театралізовану постановку до Дня Святого Миколая. Подробиці дивіться в сюжеті. У виставі взяли участь всі вихованці школи, і кожному дісталася своя роль. Миколай чемна дітка роздає подарунки. А нечемним? Не роздає. А що дає нечемним? Фута. Ми ангелики, ми будемо танцювати, співати і доглядати. Чи чемні дітки, чи не чемні? Денисика, скажи, будь ласка, хто ти? Вітер. А що ти будеш сьогодні робити? Поганяти чортиків. А чому ти їх будеш поганяти? Бо вони погані, бо вони не чемні. Одразу декілька ролей довелося грати і педагогу школи Світлані Лутак. Щоправда, її акторську майстерність бачили лише вихованці на репетиціях вистави. Кожна дитина – це особистість.
І дійсно підхід до неї індивідуальний. Тому потрібно іноді теж ставати дитиною. Іноді потрібно бути доброю, іноді потрібно бути клоуном, іноді потрібно бути бабою-ягою, як я кажу. Зусилля педагога і старанність діток подарували присутнім на святі незабутні враження і справжню зимову казку. Завітав Святий Миколай і до чемних четвертокласників Ужгородської загальноосвітньої школи номер 6. Діти гарно підготувались до його візиту, дізнались усе про добрі справи святого, а також навчили глядачів, як звертатися до Миколая у листі своїх бажань. Жив у ньому краю, служив Господу Богу і людям, єпископ Миколай. Це була добра і порядна людина. Вона допомагала усім людям, які вірували в Ісус Христа. А першим вона допомагала тим людям, яких спіткали горе. І любив він свої дари давати так, що при цьому його не бачили. Святий Отче Миколай, прошу тебе, благаю, помагай нам у навчанні. І якщо тобі не складно, і в нас в хаті будеш ти, солодощі дуже любимо, може ти нам принеси? Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи позавітаю, драми всі повідчиняю, я святому Миколаю. О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, що світить у місяць міг? Та на ніч їзда тривожна, заблудитись слегко можна. Добре, я під небо злину, сіру плаху з нього скину. Вийде місяць поза хмар, ясний витягне ліхтар. І усі шляхи осяє при святому Миколаю. А гляньте, місяць в небі світ. Вже чекають чинні діти. На святого Миколая ми йому на зустріч йдемо, в кожну хату заведемо. Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай живемо, сонце світить, захищаємо в покров. Божа ласка та любов, не за плату, нагороду, а тому, що чесні з роду, що шляхетні не пусті, правді служити святій. Згадали малята і про Новий рік, тож аби дід Мороз не оминув їхню школу, запросили його завчасно, ще й новорічну пісню заспівали. Через тиждень розпочнеться передсвяткова метушня, адже зовсім скоро ми зустрічатимемо новий 2013 рік. І з чим асоціюється новий рік? Хто приходить до малечі цієї казкової ночі та з якими мріями діти вступатимуть в новий рік, ми вирішили поцікавитись у найменших глядачів нашої програми. Я мрію бути здоровим і піти до школи. Я мрію, щоб мої батьки і друзі були здорові і веселими. Найкращий подарунок для діток – це здійснення всіх мрій. Дід Мороз
йде із Сніговоронкою на Новий рік. У нього є борода, і ще червоний ніс, і ще рукавичі. І лаєнки. На Новий рік Дід Мороз і Сніговоронько їдуть на санчатах, дарять подарунки, везуть їх на санчатах олені. Ми з татом на Новий рік ставимо ялинку і прикрашаємо гірляндами. Якщо я була б Сніговоронькою, тоді б я дарила всі іграшки для діток. Я б подарувала Миколі те, що він хоче. Якщо б я була Сніговоронькою, я для мами, для тата принесла подарунки. Для тата – шкарпетки, а для мами – шарфик. А мені, братку, я б принесла іграшки. А іншим діткам? Теж іграшки. Я би дарував діткам те, що вони б хотіли. На сьогодні це вся інформація, яку ми підготували для вас. Наразі я прощаюся з вами. Та рівно за тиждень ми знову зустрінемось у цей час. І, звісно, на телеканалі ТЕСА-1.